Точно ми знаємо, що він себе укусив за лапу сам, тобто, а вже причини ми роз'ясовуємося з зоологами з Київського зоопарку, з ветеринарами, які саме причини могли спричинити те, що він себе сам укусив. Тобто, можливо, його щось здратувало, можливо, цей самий там переїзд попередній чи стрес якийсь, тобто, спричинив до цього. Призначили йому антибіотикотерапію, тобто, через те, що він собі там зламав кісточки у тих пальцях. І спочатку йшла мова взагалі про ампутацію цієї лапи повністю, але зараз ми бачимо хороший результат. І набрик зійшов, і рана стає значно меншою.